я думаю, що ми можемо розпочати зараз нашу прес-конференцію. Зокрема, я хотів би сказати, що метою нашої прес-конференції є таке своєрідне підведення підсумків всього періоду існування Чернівецького майдану до сьогоднішнього дня, але це не означає, що Євромайдан припиняє своє існування. Ми просто підводимо якісь такі підсумки на цьому етапі, тому що зараз ми переходимо в інший етап і варто все-таки проаналізувати те все, що було, відбулося до цього часу і, власне, зробити якусь стратегію щодо подальших наших дій. Сьогодні на прес-конференції будуть представляти, власне, підсумки, зокрема і фінансовий звіт, а так само самі підсумки роботи Оля Гришин-Грищук, Ігор Гангала, Надія Бабинська і також я, Тарас Прокоп. Всі ми є активістами громадської координаційної ради Чернівецького Євромайдану, який, власне, першу свою акцію зробив ще 22 листопада і від того часу не припиняв своєї роботи в межах Чернівецької області. І всі три місяці ми фактично були в епіцентрі подій, всі три місяці ми завжди стежили за тим, що відбувається і приймали активну участь у всіх процесах, що відбувалися. Власне, за цей весь період дуже багато чого сталося, дуже багато чого змінилося. Спершу Чернівецький майдан, він намагався бути максимально відстороненим від різних політичних сил і взагалі від політики, тому що спершу ми виступали за підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Після непідписання угоди на Вільнюському саміті наші вимоги змінилися кардинально і вони набули більш політичного характеру, тому що тоді ми вже вимагали саме покарання тих осіб, які призвели до непідписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом на Вільнюському саміті. Після розгону Євромайдану, зокрема студентів на Євромайдані, вимоги так само змінилися. Це було першочерговими вимоги, були покарання тих винних, хто приймав участь в розгоні Майдану. А вже після перших жертв Євромайдану, зокрема після смерті Сергія Нігояна, абсолютно радикальнішим стали вимоги Євромайданів по всій Україні. Тому що ми зрозуміли в цей період, що ця влада готова на все, щоб зберегти своє правління і що ні перед чим влада вже попередня не поступиться. Тому нашою метою була саме боротьба з цією владою, тому що ми розуміли, що в разі, якщо буде продовжувати керувати країною Віктор Янукович і, власне, його поплічники, то фактично і наше існування, воно є під загрозою, тому що всі громадські організації, всі громадські ініціативи, вони підпадали під пряму загрозу законопроекту, який був прийнятий 16 січня в Верховній Раді. І, зокрема, фактично це було згортання демократії. Зараз ми перейшли в інший етап. Можна сказати, що режим Януковича повалено, але це не означає, що наша боротьба зупинилася. Тому що вже після того основною нашою вимогою була не просто зміна облич у владі, а зміна цілої системи. І з цією системою ми будемо продовжувати боротися. Тому що зараз ми бачимо, формується нова влада, нові люди приходять до влади, але ми розуміємо, що не завжди ці нові люди, вони будуть відповідати новим тим викликам і вони не принесуть щось нове в цю владу, тому що багато з цих людей, вони вже перед цим заплюмували себе. Отож, ми будемо зараз працювати над тим, щоб і ця нова влада, яка формується, вона формувалася максимально прозоро, і вона була максимально відкритою до людей, і щоб ця влада, вона дійсно змінила систему. Тому наша робота не зупиняється, і ми зараз зосереджуємо свою увагу на якійсь більш такій структурній роботі, і будемо організовувати відповідні структури для того, щоб в подальшому працювати на розвиток громадянського суспільства і, власне, впливати різними громадськими важелями на вже нову владу.
І перш ніж ми будемо детальніше розповідати про те, що ми зараз вже будемо робити і які будуть наші подальші кроки, я би хотів, щоб був зачитаний той фінансовий звіт, який був щодо надходження тих коштів, які, зокрема, люди давали нам і передавали на потреби Чернівецького Євромайдану, і конкретно на що і куди пішли ці кошти, і що далі буде власне з цими коштами. І передаю слово Ігорю Гангалу, який детальніше розповість по фінансам. Я вас вітаю тут. Значить, конкретно по фінансовому звіту я фактично вчора розробив дану інфографіку, яку ви бачите ззаду мене на екрані. За весь період Євромайдану було зібрано 242 382 гривні. Це за період від 1.12.13 по 22 лютого 2014 року. Крім того, зібрана іноземна валюта, ми її не переводили, вона так і залишається в іноземних купюрах. Крім того, нам наші, скажімо так, прихильники цих всіх подій, вони нам пожертвували також талонів на 100 літрів пального. Крім того, витрачено безпосередньо з усіх цих коштів в загальному 183 920 гривень. Статті витрат ви бачите позаду мене на екрані. Якщо коротко, то 16 775 гривень пішло суто на потреби нашого Майдану, тобто на організацію якихось акцій, на друк, різних листівок, гід матеріалів тощо. Найбільша стаття витрат – це 157 145 гривень пішло безпосередньо на оплату людям дороги до Києва та з Києва. Крім того, в зв'язку з трагічними подіями ми пожертвували частину коштів сім'ї загиблого Олександра Щербанюка, а також частину коштів пішла на те, щоб допомогти самообороні в Києві. Безпосередньо в загальному проїзд був оплачений більше ніж 1500 особам. Це включає стаття витрат проїзд до Києва та з Києва. Тобто окремим людям оплачувалась дорога до, окремо, наприклад, з. Тобто там по-різному виходило, не буду вдаватися в деталі. Залишилось станом на 22 лютого 58 462 гривні, сталонів 90 літрів та вся іноземна валюта, так як вона в нас була. Також хотілося б зазначити, що до активної допомоги постраждалим долучилися студенти всіх вищих навчальних закладів нашого міста. Зокрема, студенти-медики відправили надзвичайно велику кількість ліків, а також самі поїхали волонтерами до Києва, щоб допомагати постраждалим. Окрім цього, зараз ті кошти, які зібрані саме в вищих навчальних закладах, будуть надіслані власне сім'ям постраждалим та тим, кому зараз в лікарні необхідна фінансова допомога для того, щоб зробити суттєві операції. Також, окрім цього, щодо наших таких фінансових витрат, хотілося б зазначити власне про якісні зміни, над якими ми зараз працюємо. Зараз пішов процес, коли призначаються нові люди на велику кількість надзвичайно важливих посад в області та місті. І оскільки, власне, як ми пам'ятаємо, Майдан зібрався саме для того, щоб політика стала більш публічною, і щоб, власне, представники народу стали ближчими до народу, то ми будемо вимагати того, щоб було, власне, так, кожен, хто буде призначатися, наприклад, на голову управління чи на вагому посаду, щоб він, по-перше, звітував на площі перед людьми, робив, власне, представлення, хто він такий, щоб відповідав на запитання, які безпосередньо цікавлять людей, щоб повідомляв те, як люди можуть прийти до нього, з чим він може допомогти. Тобто людина не може просто приходити на посаду, незрозуміло звідки. І також вагомим є той момент, коли ми будемо спостерігати за тим, щоб люди просто не мінялися кабінетами. Тому що є люди, за якими вже, власне, зазначені конкретні порушення або невиконання посадових обов'язків, і ми не можемо допустити того, щоб вони просто перейшли в сусідній кабінет. Власне, сьогодні потрібно працювати над якісним складом високопосадовців. Звичайно, все охопити неможливо, але сьогодні саме суспільство активізувалося, зокрема, у сфері освіти, і студенти зараз думають над тим, хто, власне, має ними керувати, і освітяни загалом працюють над тим, щоб було їхнє якісне представництво. Сьогодні ми також зустрічалися з студентами міста і, власне, обговорювали ту ситуацію, яка зараз склалася в Києві, тому що наші представники є в Міністерстві освіти, зараз спілкуються і, власне, обговорюють посаду майбутнього
так, майбутнього міністра освіти. І, власне, вносять ті пропозиції, які будуть лобіюватися відповідно в законодавстві. Тобто, тому що студентам зараз не подобаються всі ті зміни, які відбуваються. Однак ми не можемо стверджувати те, що будемо займатися тільки студентством, просто оскільки в нас велика кількість студентів в нашій організації, то це просто безпосередньо вагомий аспект. Але основне зараз це публічність політики. Тобто, ми вважаємо, що високопосадовцям потрібно виходити з своїх кабінетів, ставати ближчими до людей, але в реальному сенсі цього слова. І я хотів би сказати, що зараз ми особливу увагу, саме ми, громадська координаційна рада, ми зосереджуємо на сфері молодіжної політики, а також освіти. Тому що це та сфера, яка хвилює нас найбільше. Відповідно, контроль над тим, яким чином буде відповідно вестися діяльність в цих сферах, ми будемо здійснювати безпосередньо через створення відповідних якихось наглядових рад своєрідних. Щойно ми обговорювали, зокрема, студентство щодо того, щодо можливих механізмів важелів впливу на те, як буде формуватися саме діяльність цих сфер в нашій області. І ми зараз розробляємо ці прямі механізми, яким чином ми могли би це зробити. Скоріше за все, що це буде представництво, якась створена своєрідна наглядова рада, яка буде певним чином моніторити діяльність відповідних управлінь і так само доносити інформацію щодо діяльності цих управлінь для молоді і студентства, зокрема. І, окрім того, ми зараз хочемо наголосити на тому, що зараз в суспільстві відбувається дуже багато змін. Ці зміни можуть бути як і позитивні, так і негативні. І зараз ми спостерігаємо так само дуже велику радикалізацію і, зокрема, можливо, деякі ескалації конфліктів. Ми хотіли би звернути особливу увагу на тому, що зараз в цей момент, коли ми бажаємо побудувати якусь нову країну, дуже важливо, щоб все, що зараз відбувається, воно відбувалося в правовому полі. І для того, щоб не було ніяких таких особливих перекосів щодо законодавства України, ми наголошуємо, що ми особисто ми будемо діяти тільки в правовому, виключно згідно з чинним законодавством, і будемо тільки впливати різними механізмами, важелями громадського контролю, а також впливу на відповідні органи влади. Окрім того, ми закликаємо, щоб нова влада, яка буде формуватися в нас в області, в місті, щоб вона створила максимальні умови для розвитку молодіжного середовища, для розвитку громадських організацій. І ми будемо виступати з відповідними ініціативами для того, щоб наша влада відповідно підтримувала ці ініціативи і всіма можливими способами. І я думаю, що все-таки нова влада, вона повинна рахуватися з нами і вона повинна дослухатися до всіх наших пропозицій, які будуть лунати від нас. Тому що вирішальну роль все-таки зіграло в тих подіях, які зараз проходять в Україні, саме молодь і народ. І тому все, що зараз буде відбуватися в країні, воно повинно бути максимально зрозумілим і відкритим для самих людей. Окрім того, ми вже почали безпосередньо збір інформації від людей щодо того, які конкретно якісні зміни ми повинні зараз зробити в області, місті. Зокрема, в нас є дві ініціативи. Одна ініціатива, вона в відкритому доступу в інтернеті, в якій ми збираємо в відкритій формі, ми збираємо різні проблеми і конкретно людей, які готові займатися цими проблемами. Окрім того, є така офлайнова ініціатива, ми маємо скриньки, які стоять на центральній площі, де так само люди вносять свої пропозиції щодо того, що варто змінити в управлінні міста і області. І щодо онлайн-ініціативи, ми вже обробили ці дані щодо тих пропозицій, які надходили від людей. І я би хотів запросити Надію Бабинську, яка може за ці власні ініціативи, ці пропозиції презентувати. Краще сюди сідати. Може, я спочатку.
Значить, ми зрозуміли, що потрібно не тільки говорити, та потрібно, щоб були реальні люди, які готові брати на себе відповідальність, брати якийсь шматок роботи в тому, щоб щось змінювати. І тому було запущено в інтернеті така форма, де люди пропонували свої бачення проблем, їх вирішення і контакти. За тільки одну добу було зібрано близько 100 пропозицій. Звичайно ж, там, якщо відфільтрувати, то якихось конкретних, напевно, близько 50, так? Орієнтовно. Вчора, коли була прес-конференція секретаря Чернівецької міської ради Ярослава Кушнірика, ми їх надали йому. Наразі Сергій працює над систематизуванням, структуруванням, визначенням, я так розумію... Основних напрямків. Так. Значить, в чому суть? Ми прийняли рішення, що потрібно одразу якби ділитися на конкретні напрямки розвитку міста. І ці ідеї, які ми зібрали, більшість людей дали свої контактні дані, і вони готові якби працювати в цьому напрямку. Значить, ми, як вже зазначила Надія, ми залучаємо не тільки людей з ідеями, а тих людей, які готові прийняти на себе відповідальність за прийняття рішень, так? І працювати в цьому напрямку, бо напрямків дуже багато. Значить, це перше щодо ідей. А друге, одними ідеями ми обмежуватись не будемо. І в нас є такий напрямок роботи. Ми хочемо створити територіальну громаду. Територіальна громада – це один з тих органів, які на даний момент, діяльність яких на даний момент чітко регламентовано законодавством України. Цей орган місцевого самоврядування має великі повноваження. Це, по суті, як орган місцевого самоврядування, він має багато повноважень, да? Стосовно кабінету, то що ви створили. Кабінету? Конкретно, що хто ця громада? В двох словах. Це збір, зібрання мешканців, наприклад, міста, так? У випадку, коли не можна зібрати, там, по законодавству має зібратися 50% плюс один житель. У випадках, коли немає фізичної можливості розмістити всіх представників, від них організовуються громадські представники. Ці громадські представники мають підписні листи, це такі протоколи з паспортними даними і підписами. Тобто це, по суті, пряма реалізація Конституції України, що влада є народ. Тобто, підсумовуючи, хочу сказати, що перше, ми ініціюємо так званий тимчасовий перехідний уряд, так? А друге, ми хочемо легітимізувати владу. От нам закидає так звана Народна Рада, що вони юридично зафіксовані, мають повноту влади, але також таку ж повноту влади мають і територіальні громади. І ми хочемо, щоб в нашому місті територіальна громада приймала рішення щодо всіх питань на місцевому рівні. Я так розумію, типу як громадські слухання. Так, це коли, наприклад, хто якийсь посадовець не виконує свої прямі обов'язки, територіальна громада збирається і може щоб його відкликати, перш за все. Це щодо контролю, але територіальна громада може приймати і сама рішення. Це не тільки контроль, це і, прима по суті, прийняття рішення, розпорядження майном комунальним, бо територіальна громада має законодавством закріплене право розпоряджатися комунальним майном. І сьогодні ми розбудовуємо нашу структуру, до нас може звернутися кожним, ось також наші представники. Це не є просто декілька людей, це велика структура, тому що надзвичайно є дійсно багато власних галузей, де потрібно працювати. І якщо хтось хоче також особисто звернутися, ви можете зателефонувати на такі номери, як 066-126-84-51 Ольга та 050-253-19-15 Ігор. І задати конкретніше будь-які питання, що стосуються організації подальшої роботи. Також сьогодні хочемо сказати, що
є можливість власне людям звертатися до того, щоб опубліковувати новини на вуличному радіо, тому що це те, що чують всі, але не завжди те, що там було раніше, хотіли чути всі. Тому якби варто працювати над досконаленням таких власне прямих зв'язків з громадою. Ну, я би хотіла сказати, звернутися до тих людей, які були на Майдані. І, ну, взагалі, після цих всіх подій всі ми трошки хворі, тому що, ну, стільки подій, скільки відбулося за малий проміжок часу, смерті, поранення і таке інше. Тобто ми спілкувалися з тими людьми пораненими, які провели багато місяців там в Києві, в постійній напрузі. Ці люди потребують медичної, психологічної допомоги. У нас є волонтери, які готові допомагати цим людям. Нехай вони зв'язуються там зі мною, там, чи з Олею, чи за цими телефонами. Ми будемо надавати їм таку допомогу. І ми закликаємо рідних цих людей, тому що зараз йде така бравада. Але я знаю особисто людину, яка вже там не спить, ну, яка була поранена, і вона просто вже кілька ночей. Ну, тобто це є психологічно серйозна травма. Наступне питання, ну, це ви говорили про там якісь якісні зміни, так? Я закликаю взагалі громадян бути активними. Не чекайте, що до вас хтось прийде і скаже вам: оцей хороший, а цей поганий, а цей дядя вам те зробить, а цей тітя вам те зробить. Починайте активнішими бути, тому що Небесна Сотня не дарма, вона зараз дивиться на нас всіх, і кожен несе відповідальність перед ними. Починайте з перевірки діяльності ЖЕКів, тих будинків, де ви живете. Починайте якось контролювати кожну копійку, яку ви витрачаєте, податки і таке інше. Якщо ви почнете це робити, то отже оцей механізм народного впливу і контролю, він вже унеможливить або почне унеможливлювати якісь ті зловживання чи повернення до старих схем і таке інше. Зараз іде питання, багато говорять про люстрацію, але ще не вироблені критерії тієї люстрації. Я сподіваюся, що, ну, і громадськість виробить якісь критерії, і політики опозиційні нам заявлять якісь критерії люстрації, ми їх обговоримо. Тому що, ну, якщо там на рівні Києва їх вже там, здається, пропонували, так, там були, але вони теж піддалися дискусії публічні. Я сподіваюся, що політики вийдуть до нас з критеріями люстрації, чи там, не знаю, там відповідності там кандидатур на ті чи інші посади, і ми обговоримо їх там в ширшому колі, тобто де будуть залучені всі там весь актив Майдану, і опозиції, і самооборони, і правий сектор, і координаційна рада, і громадська рада, тобто ці всі структурні підрозділи. Також у нас була ініціатива стосовно впливу громадськості. Ну, Сергій так дуже глобально взяв, але це треба спочатку працювати над свідомістю людей перед тим, як формувати територіальні громади, як на мене. Тобто це є, ну, велика роль, яку ми зараз бачимо, це інформування громадян, проведення якихось інформативних, просвітницьких кампаній. Однією з ініціатив, до якої ми звернулися до секретаря міської ради, стосовно формування громадської ради при Чернівецькій міській раді, яка вже кілька років вона була розформована, і кілька років її не було. Тобто ми вважаємо, що це теж буде одним з інструментом, механізмом впливу на владу, яка буде формуватися, я сподіваюся, на засадах прозорості, відкритості і публічності. Будемо завершувати. Якщо у вас є ще якісь запитання або уточнення, то будь ласка. Крім того, ми зосереджуємо увагу на тим, як працює студентське самоврядування. Кожного дня фактично ми зараз спілкуємося з представниками органів студентського самоврядування і не тільки, над шляхами вдосконалення цього самого самоврядування. І от буквально годину тому в нас закінчилася одна з таких зустрічей, і на якій ми виробили конкретні пропозиції. Зокрема, зараз ми будемо працювати над розробкою якогось такого еталонного положення для органів студентського самоврядування, яке буде зразком для різних вищих навчальних закладів Чернівецької області. Окрім того, ми ініціюємо зібрання форуму органів студентського самоврядування для того, щоб вирішити якісь конкретні проблеми, які зараз існують в Чернівецького студентства. Тому що дійсно
зараз є дуже багато якихось проблем, які потрібно вирішувати. І зараз якраз той час, коли можна активно включатися в роботу для вирішення цих проблем. Тому ми сподіваємося, окрім того, що і громада допоможе нам вирішити ці проблеми, і так само і влада долучиться до цієї допомоги, і ми будемо співпрацювати для того, щоб все це довести до якогось такого ідеального варіанту. Ну, ідеально не вийде, але щоб довести це до такого якогось дуже хорошого прикладу. Так, якщо є запитання, будь ласка. Державної влади. І сьогодні ваша організація, Рада Майдану, правий сектор, лівий сектор, А, Б, Ц, Д, всі ці громадські організації будуть це проводити. Якимось чином це, мабуть, виглядати не буде, тому що я завтра зіткнемось з такою ситуацією, що, наприклад, обласна рада чи міська, чи там інша скаже, от і ми цю тему погодили з громадською радою Майдану чи студентською громадською радою. І таким чином не буде того загального громадського контролю за формуванням нової влади. Я, наприклад, привожу приклад, що я переконаний в тому, що партійні структури – це ті люди, які йшли до влади. То сьогодні вони владу цю будуть отримувати. Яким чином ми зможемо скоординувати так ситуацію громадські організації, всі, які причетні до Майдану, не ті, що сьогодні десь там будуть виникати зліва і справа, для того, щоб кожна людина, так як оце ви читали заяву львівських громадських організацій, що кожного майбутнього чиновника треба одне місце ставити вищати перед тим, як він сяде в крісло. Отже, таким чином ми могли тут спрацювати, і нас, ці громадські організації, тут, як кажуть, не зробили лохами, а в той час позаскакували люди до влади. На здоров'я, тому що влада – це невелике благо, там треба працювати. Але працювати треба на громаду. Яким чином ви це бачите? Чи будете ви зараз ініціювати так, щоб дійсно створити одну координаційну, штабу Майдану чи якась інша, щоб вона була тим мірилом для майбутніх всіх чиновників? Я привожу питання. Отож, я дам відповідь, значить, зараз ми бачимо, що є різні організації, дійсно, до Євромайдану були на різних етапах, долучалися на різноманітніші структури. І, в принципі, кожна з цих організацій, не всі вони мають єдині цілі і не всі вони використовують одинакові інструменти. Тому ті організації, які мають, можливо, якісь інші цілі, вони не можуть де-факто співпрацювати з тими організаціями, які мають абсолютно протилежні цілі. Але це навіть не є мінусом, тому що дуже добре, що буде зараз створюватися різноманітні організації, і вони будуть один одного стримувати в відповідних напрямках роботи. І дуже добре, якщо зараз буде координація мінімальна, вона, звичайно, має здійснюватися, і вона, до речі, здійснюється. Тільки не завжди всі погоджуються з тим, які методи використовують деякі організації. І це важливо. Але, в принципі, мета у всіх одна єдина. І тому зараз, напевно, найбільш доцільніше буде розділити сфери, якими будуть займатися, відповідно здійснювати контроль різні організації, які були створені під час цих подій. Зокрема, я наголошував на тому, що ми особливу увагу зосереджуємо саме на сфері молодіжної політики, а так само освіти, тому що це є нам ближче. Якісь інші організації, вони займаються трохи іншими напрямками роботи, і, можливо, інша сфера їм буде ближча, а сфера молодіжної політики і освіти їм далека. Тому зараз, навпаки, дуже добре, що створюються різні ці організації. Тільки головне, щоб ці організації, вони працювали конструктивно, і вони, щоб вони працювали в рамках закону, не порушуючи цей закон. Раду. Скажу так, що ми ще раніше ініціювали створення громадсько-експертної ради, яка існує при Народній Раді, як дорадчий орган. І ми неодноразово вносили наші пропозиції через громадсько-експертну раду до Народної Ради. І Народна Рада, вона завжди розглядала ці пропозиції. І тепер тільки завдання саме цього громадянського суспільства, засобів масової інформації і громадських організацій проконтролювати, наскільки будуть дослухатися саме Народна Рада, а окрім того і обласна рада, і міська рада, до тих пропозицій, які були вносилися нами на різних етапах. Зокрема, і самі ті пропозиції, вони є відкриті. Ми розуміємо, що не завжди деякі пропозиції можуть бути доведені до кінця. Тому тут має бути конструктивний діалог, і ми готові до цього діалогу. Студенти розпочнуть навчання у вищих навчальних закладах, це перше. А друге, якщо, судячи з вашого фінансового звіту, ну ніби все нормально, чи це тільки звіт, скажімо, по паперах,
Чи це у вас є документально підтверджені всі питання? З коштами обходитися, тому в нас є дві людини, які займаються виключно бухгалтерією, і кожна гривня, яка витрачається, вони кожну гривню записують в накладну. Тобто всі ці документи є, і ми їх перевіряємо щотижня. І всі ці документи ми готові надати на розгляд, і ви можете без проблем перевірити, наскільки витрачалися ці кошти доцільно. І жодної лишньої гривні не було потрачено на щось інше. Зараз у нас залишився залишок деякий, і зараз у нас дуже великі дискусії щодо того, як використати ці кошти. У нас є декілька варіантів, зокрема, частину коштів ми вже передали постраждалим, можливо, ми передаємо і іншу частину коштів постраждалим, а можливо, тільки ми повинні з цим порадитися з людьми, які відповідно надавали ці кошти, щодо того, чи вони погодяться на те, щоб ці кошти пішли на поточну діяльність, чи краще все-таки віддати ці кошти на благодійність. Ми будемо радитися і в подальшому будемо бачити. Ми забуваємо, що ці кошти, можливо, навіть просто звичайний чернівчанин одну гривню кидав. Тому це немає якогось єдиного фінансового джерела, а просто благодійні внески, коли скринька стояла на площі наших чернівців. А також щодо фінансової звітності, дійсно є чеки, представлені і квитанції по всіх витратах. І щодо студентів, значить страйк, ми оголосили минулого тижня страйк і сказали, що страйком відповідно припинить страйк, коли будуть виконані вимоги. Поки що ми можемо сказати, що всі вимоги ще не виконані, не сформований уряд, і ми ще поки що не знаємо, хто буде міністром освіти. До цього часу офіційно страйк не завершується. Але крім того, зараз вже багато студентів, вони знаходяться на навчанні, і ніхто їм не чинить ніяких перешкод, при бажанні студенти вчаться, тому що викладачі на страйк не йшли. Викладачі всі присутні, і більшість студентів зараз по можливості ходять на навчання. Тільки коли студент бачить потребу в тому, що потрібно якусь вимогу відстояти, тоді він виходить на страйк. Прошу. Скажіть, будь ласка, а не могли б ви трохи задіяти зараз більше тих людей, які... То було сказано, що від кожного громадянина відповідно залежить те, що буде відбуватися в його місті чи населеному пункті. До нас безпосередньо, наприклад, там Сокирян, люди не зверталися, але вони повинні, перш за все, спочатку самі самоорганізуватися для того, щоб ми могли їм допомогти. Тобто, якщо від власне не буде ініціативної групи в населеному пункті, то люди не зможуть впливати, якщо вони цього самі не будуть бажати. Тобто, все залежить від ініціативи громадян. Якщо немає в районі людей з майданом, то відповідно кандидатури не будуть поводити. Але в населеному пункті є ж люди, яких турбує життєдіяльність цього населеного пункту. Їм жити, працювати з цими людьми, якщо їх це не турбує, ну... Не можна заставити людей жити добре. Якщо людина хоче жити добре, вона щось для цього робить. Якщо вона не хоче, відповідно. Але ми готові, далі. Людині треба підказати, як жити добре. Ми готові допомогти. Підказати правильно. Ви як представники обласного майдану, ваші думки, погоджуєтесь тільки до історії, які були кожен день? Так, і до речі, окрім нас, є багато груп, які були активні на Майдані, тому відповідно, вони мають консультуватися з всіма групами якось, я не знаю, визначати, хто потужніший і хто більше приклався до цього, це досить важко. Ну вам не виходить відслідковувати, так? Звичайно. Якщо є ініціативна група з даного населеного пункту, ми готові обговорити прийняті кандидатури і їхню відповідність на даних посадах, тому що, як зазначив... Але наскільки ми будемо компетентні там говорити про якусь людину з Сокирян, якщо ми не знайомі з людьми з Сокирянщиною взагалі, можливо, наприклад? Можливо, варто закріпити людину, яка моніторила це? Ми чекаємо таку людину. Хай приходить, будемо співпрацювати. Тому що, як зазначив наш колега, можна ж відкликати посадовця у будь-який момент. Тому в людей є шанс відкликати, змінювати своє життя на краще. Звичайно, наше право, якщо будуть конкретні приклади і конкретні факти зловживання і того, що ця людина, вона недостойна тієї посади, яку вона займає, то тут вже наше завдання буде допомогти відповідним чином реагувати на ці факти. Але поки таких фактів немає, ми не можемо ніякі пропозиції вносити. Дякую.